Вже не вперше Черкаська обласна організація Червоного Хреста в Україні у співпраці з Human Society International Europe допомагає смілянським внутрішньо переміщеним особам. Цього разу вони намагаються покращити умови не тільки людей, а й їх чотирилапих друзів. Корм для котів та собак різних порід, ваги та віку, ліки, наповнювачі, переноски – це все сьогодні мали змогу отримати ВПО, що зареєстровані у Смілянській та сусідніх громадах. Для отримання допомоги необхідно було пройти онлайн-реєстрацію за посиланням та заповнити форму. Допомога видавалась виключно за списками. Цього разу зареєструвалось близько 300 осіб. Черкаські обласні організації Товариства Червоного Хреста України вдячні не лише чотирилапі улюбленці, а й всі, хто доглядає за ними. Я з Краматорська. Ми вже тут давно, другий рік. Дуже подобається це місто. Сміла, воно мені мій рідний Ізюм напоминає, хоч я з Краматорська сама. Ну, ми саме допомагаємо людям, чи можемо. І збираємо речі, і їжу, і на Херсон зараз актуально все. А дуже дякуємо Червоному Хресту, що нам ось і на тому тижні я отримала для котів, а зараз ще й для собак, ну, хто не встиг. Так що ми дуже вдячні. Це така допомога нам. Ну, а собакам і котам дуже сподобалось, такий якісний корм, дякую. Я з Херсона. От також попривозили сюди котиків і собачок. Вони теж потребують їжі, підтримки. І працюю теж у волонтерському центрі «Сміла». «Сміла» мені дуже подобається, маленьке таке уютне містечко. Привітні люди гарні. От і Червоний Хрест, дякую, що допомагає нам. Організація наголошує на тому, що подібні акції неодноразові. Червоний Хрест Черкаси і надалі буде підтримувати смілян та гостей міста. А чим більший попит від населення, тим більша допомога. Тому слідкуйте за сторінками Червоний Хрест міста Черкаси та Смілянська міська рада у Фейсбуці, щоб не пропустити наступну нагоду отримати допомогу.